Час подій на радіо 49 паралель. Найсвіжіші новини та коментарі. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Надія Литвинова та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Смертельне частування. В Харкові хлопець помер від спайсу. Мешканка Станиці Луганської приготувала нову горілку. Українські байдарочниці виграли золото вдвічі на етапі Кубка світу в угорському місті Сегет. У Харкові двоє студентів одного з місцевих вишів отруїлися спайсом. Один з них помер. Про це повідомляє прес-служба головного управління Нацполіції в Харківській області. З'ясувалося, що студентів пригостив спайсом незнайомий чоловік. 18-річний хлопець помер у гуртожитку, а 19-річного студента доставили в лікарню. За попередніми даними, в обох випадках лікарі діагностували сильне отруєння наркотичними речовинами. Правоохоронці встановили, що керівник підприємства, зареєстрованого на території Луганської області, зловживав своїми повноваженнями. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Луганської області. В ході відновлення об'єктів інфраструктури, які постраждали в результаті проведення АТО, чоловік незаконно заволодів бюджетними коштами на суму майже 113 тисяч гривень. Правоохоронці припинили незаконне виробництво та реалізацію алкогольного сурогату в Станиці Луганській, передає головне управління Госфіскальної служби в Луганській області. Місцева жителька вирішила виготовити горілку за новим рецептом. Вона змішувала спирт та горілку. В ході обшуку правоохоронці вилучили 20 літрів спирту та 26 літрів фальсифікованої горілки. Українські спортсменки Анастасія Горлова і Марія Кічасова завоювали золото в гонці байдарок-двійок на дистанції 200 метрів у фіналі Кубка світу, який проходить в угорському місті Сегет. Про це повідомляє прес-служба Федерації каное України. Львів'янки зі старту вийшли на лідируючу позицію і втримали перевагу до самого фінішу. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.